Ураган Сабіна дістався України і зачепив Прикарпаття. У гірських районах пориви вітру сягали 40 метрів за секунду. У селі Миколичин буря поламала та повиривала з корінням сотні дерев, пошкодили рекламні щити та приватні будинки. Без даху залишилася адмінбудівля у селі Пніва, а також школи у селах Долина та Витвиця. Повалені стовбури спричинили затримку пасажирських потягів. Негода повністю знеструмила 45 сіл.